Бунт проти нудної освіти. Саме таким є слоган нового фестивалю у мистецькому арсеналі. Фестиваль об'єднав близько півсотні учасників з усіх куточків України. Серед них музеї, бібліотеки та організації, що займаються популяризацією науки. Основна мета – зробити освіту для дітей більш цікавою та насиченою, буквально перетворивши її на гру. Пройтися потаємними лабіринтами мозку, зрозуміти, як працюють нейронні зв'язки та чому настільки важливо їх постійно розвивати. Юні відвідувачі мають змогу максимально реалізувати свій творчий потенціал – від малювання, каліграфії та історії до анатомії, астрології та навіть робототехніки. З деякими із них нам пощастило поспілкуватися. Тут можна відпочивати, і тут цікаво, а там і то маленький перелад, і там треба робити уроки. Тільки не думайте, що цей фестиваль буде цікавий, якщо тобі від 2 до 12 років. Тут кожен знайде для себе щось цікаве, навіть якщо наука, це не для вас. То хоча б намалюйте свого уявного друга та наліпіть його на одну зі стін у лабіринті. Важливою темою, яку також піднімає фестиваль, є інклюзивність та різноманіття. Тому унікальним є виступ Київського театру «Паростки», в якому грають люди з особливими потребами. Вистава спонукає суспільство подивитись на те, що відбувається поруч із нами, та бути трішечки емпатичнішими. Головна акторка вистави запевняє, що театр змінює людину та несе з собою величезну освітню функцію. Дуже змінюються люди, які приходять до нашого театру. Вони розкриваються, вони починають соціалізуватися, вони починають існувати самостійно в цьому суспільстві, в цьому світі. Тому що ми розуміємо, що, на жаль, батьки не можуть постійно опікуватися. І наша політика, перш за все, ми займаємось не для того, щоб наші актори стали професійними акторами, які далі підуть, а для того, щоб їх мотивувати до самостійності. Директорка мистецького арсеналу розказала про те, як же все-таки з'явилася ідея провести саме освітній фестиваль. Звідки з'явилася ідея? Власне кажучи, з природи мистецького арсеналу. Мистецький арсенал – це культурна інституція, для котрої дуже багато важить освітня компонента. І, звичайно, однією з найбільш важливих наших аудиторій є діти, причому діти всіх будь-якого віку, власне кажучи, від маленьких до підлітків. І в цьому сенсі ми дуже схожі на інші музейні інституції, чи культурні інституції, чи наукові інституції, котрі спрямовані якраз на те, аби створювати можливості розвитку для дітей великою мірою. Отже, звідти з'явилася ідея об'єднати всі ці зусилля для того, щоб зробити набагато більш видимими оці освітні проекти, роботу освітню різних інституцій, для того, щоб вона була зрозумілою для, власне кажучи, тих відвідувачів, які можуть з цим скористатися, для того, щоб зробити це помітнішим для них, для того, щоб самі музеї і інші інституції культурні могли в такий спосіб обмінюватися якимось досвідом, чогось вчитися одне від одного, власне кажучи, бути помітними. Фестиваль триватиме до 1 березня, тож не зволікайте, беріть своїх майбутніх Ейнштейнів та мерщій до мистецького арсеналу.